мене харчова картопля була вся в воді. Наче відкачується, але толку всього не було. Вона все время більше поступала, чим я відкачував. На відео ви бачите льох черкащанина Івана Люботи. Вся консервація залита водою. Вчора, каже, врятували з води картоплю. Я стелажі взагалі не робив. Все було на полу. Це перший рік за 35 років, що вся консервація оказалася в воді. Не було необхідності робити стелажі, а тепер прийдеться робити стелажі. За словами Івана Олександровича, на вихідних їх вулиця була повністю затоплена. До вчорашнього дня потихеньку почала уходити вода. Туди нижче більше води, значно більше. Вона ж сюди була вода, ось бачите? Це аж сюди була вода, так трохи, трохи зійшла вода. Жителька Єлизаветівки Надія Іванівна щодня ходить дивитися на сусідню вулицю та відстежує рівень води. То, що затопило, то нічого страшного. Про це можна жити, якби тільки війни не було. Переживемо і воду у льоху, каже жінка. У цьому селі вона живе 20 років і говорить, що вперше бачить таке підтоплення. А що її витягувати, як воно в Дніпро рядом? Тут витягнеш, а тут воно підійшло і все. Батьків із села вивезли через підтоплення. Поки що вони у Черкасах, розповідає охоронець дачних кооперативів Олександр Наймушин. По коліна, по коліна. А це зараз вода ушла. Насос включаю, відкачую воду. Як розповіла секретарка Будищанської громади Наталя Токаренко, ситуація в Єлизаветівці контрольована. І жителі села про допомогу не просили. Офіційно до нас ніхто з жителів не звертався. Так, по місцевості все під контролем, в погрібах поки немає, жалоб не було. В суботу ми були, є відео, ми все контролюємо. Тобто все заснято, все є. Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.